подій України та світу дізнаєтесь в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю сьогодні у випуску. Стримувати Росію та посилювати НАТО. У Мюнхені проходить 55-та конференція з питань безпеки, чим стурбовані світові лідери. Діагноз – рак. У світі відзначають Всесвітній день онкохворої дитини, як волонтери психологічно підтримують маленьких пацієнтів. Шоу на льодовій арені на Закарпатті відбувся традиційний хокейний турнір, чим відзначилися спортсмени та про які проблеми говорили. Азовський пакет санкцій проти Росії, будівництво газопроводу «Північний потік-2», виконання мінських домовленостей та майбутні вибори в Україні. Все це сьогодні обговорювали під час конференції з питань безпеки у Мюнхені. Головні теми піднімали під час дискусії двосторонніх зустрічей та на традиційному українському ланчі всі гучні заяви та коментарі в матеріалі Тетяни Лагунової. Україна у порядку денному Мюнхенської конференції з питань безпеки. Головна новина – європейці узгодили так званий Азовський пакет санкцій. Йдеться про персональні санкції проти росіян, які брали участь в агресії на морі. Очікується, що Рада ЄС ухвалить їх вже на початку наступного тижня. Це саме те, що я вам обіцяв у грудні місяці, коли ми вимушені були, як реакції, закликати щодо світової солідарності. Я доручаю міністру закордонних справ України в неділю провести зустріч з друзями України. Сьогодні їх безпрецедентно багато. І там обговорити попередні координацію наших дій щодо запровадження санкцій. І немає жодного сумніву, що найближчими днями, на початку наступного тижня, санкції в Брюсселі по координації з Україною точно будуть прийняті. Про звільнення українських моряків, мінські домовленості, будівництво газогону «Північний потік-2» Петро Порошенко говорив під час зустрічі з європейськими і американськими лідерами. Канцлер Німеччини Ангела Меркель пообіцяла, Україна збереже роль транзитера газу і після будівництва газогону «Північний потік-2». Та вкотре заявила, Німеччина не бачить альтернативи мінським домовленостям. 2014, в березні... У 2014-му відбулася анексія Криму. Це було справжнім порушенням міжнародного права. Петро Порошенко тут, і він нагадує нам також про агресію на сході України. Що ж, зараз маємо щось на кшталт дуже крихкої стабільності. Великою мірою завдяки мінським угодам та переговорам, які ми проводимо також за участі Франції. Ми шукаємо шляхи врегулювання ситуації на Донбасі, та безсумнівно ми ще далеко від цього. Вже багато разів я казала пану Порошенку, що я підтримуватиму його у будь-якому випадку і у будь-якій ситуації. Водночас канцлер заявила, що незважаючи на всі проблеми, котрі створює Росія, говорити про її ізоляцію не можна. І діалог з Москвою треба продовжувати. В свою чергу Сполучені Штати заявили, що й надалі підтримуватимуть Україну. Про це повідомив американський віце-президент Майк Пенс. Ми мали дуже ретельну зустріч з віце-президентом. Він на самому початку наголосив на тому, що Україна є надійним і стратегічним партнером Сполучених Штатів Америки. Ми твердо розраховуємо на співпрацю, в тому числі і в оборонній сфері, в тому числі і щодо постачання Україні всіх типів озброєння. Після того, як ми прийняли відповідний закон, який дозволяє Міністерству оборони напряму забезпечити постачання зброї, ми ретельно обговорили координацію наших дій по реакції по агресії в Керченській протоці. Крім президента, до Мюнхена приїхали й інші українські політики. Їх можна було послухати на традиційному ланчі, який проводить фонд Віктора Пінчука. Сніданок у Давосі, ланч у Мюнхені. На конференції з питань безпеки теж є український день. І майданчик, на якому українські та іноземні політики і експерти можуть подискутувати про виклики, які стоять перед Україною. Серед гостей – спецпредставник Держдепу США з питань України Курт Волкер, президент Естонії Керсті Кальюлайт, головний дипломат Канади Христя Фріланд та українські політики. Україна на порозі президентських і парламентських виборів, і ми повинні їх захистити від зовнішнього впливу і захистити зсередини, гарантувати вільне і чесне голосування.
Юлія Тимошенко закликала ще до голосування розробити план, який допоможе зупинити еміграцію з України та переформатувати співпрацю з Міжнародним валютним фондом. Співпраця з Міжнародним валютним фондом для України є надзвичайно важливою, і ми її будемо продовжувати. Тому покладіться на наше мистецтво переговорів з Міжнародним валютним фондом. Ми будемо разом, але будемо в правильних межах співпраці в Україні. Спецпредставник Держдепартаменту США з питань України Курт Волкер прогнозував, до виборів Росія навряд чи звільнить полонених українських моряків. Їх потрібно відпустити як можна скоріше. Немає ніяких підстав утримувати їх. Але, на жаль, ця ситуація повністю в руках Росії, і я не бачу сигналів, що їх звільнять до президентських виборів. Свої зустрічі в Мюнхені проводили і народні депутати, зокрема, представники опозиційної платформи «За життя». Що для нас найважливіше? Що тут сьогодні важливіше всього донести до світових лідерів, до жінок-політиків-лідерів, до людей, які пытались на протяжении останніх років нас підтримувати. Но, к сожалению, мы видим, как интерес к Украине пропадает. Сегодня национальные интересы каждой страны становятся выше глобальных интересов. И для нас важнее всего сегодня добиться того, чтобы признали наши сторонники, что только путем переговоров, только путем дипломатии мы можем вернуть мир в Украину. Что сегодня для нас важнее всего защитить людей. А завершилася українська субота виступом президента на конференції. Петро Порошенко говорив про ситуацію на Донбасі і втручання Росії в українські вибори. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко. Подробиці німецьке бюро телеканалу «Інтер». У столиці вшанували пам'ять бійців, які 4 роки тому звільнили від окупантів Широкине та його околиці. Річницю наступальної операції відзначили на Софійській площі. Бійці добровольчого полку «Азов» та національні дружини пройшли центром Києва та організували пам'ятну фотовиставку. Бійці зазначили, що місце зустрічі обрали свідомо, мовляв, саме Софійської площі були відряджені перші добровольці на схід України. Ми зібрались в суботній день, вихідний день по великому рахунку, щоб зібрати навколо себе людей, які приймали участь в Широкінській операції, а також людей, які мають відношення до збройного конфлікту з Російською Федерацією. Широкінська операція почалась 10 лютого. На той час, за 2 тижні до, східний район Маріуполя був обстріляний градами. І це дало... розв'язало по великому рахунку руки Збройним сил України і безпосередньо полку «Азов» для наступу повномасштабного в східному напрямку, для того, щоб відвести лінію оборони далеко вперед. Сьогодні бойовики двічі обстріляли позиції наших військових поблизу Авдіївки. Противник бив із гранатометів та стрілецької зброї, одного бійця поранено. Тим часом на передовій продовжують працювати волонтери. Як допомагають нашим захисникам, розкаже Руслан Смещук. У супроводі військових мобільний стоматологічний кабінет їде до одного із армейських підрозділів у прифронтовій зоні. Це волонтери-стоматологи, які приїхали безкоштовно лікувати українських вояків. Потреба в стоматологічній допомозі дуже велика. Ті потужності, які тут є, у нас є тут стоматологічний кабінет, він не справляється з цією об'ємом допомоги. І тому от такі пересувні, які приїжджають до нас і допомагають в цій роботі, дуже важливо. Салім приїжджає до нас вже 2-й раз. Прошлому році був у нас, допомагав. Цьому році погодився в свій день народження знову приїхати, полікувати наших військовослужбовців. Ліванський підприємець Салім Караме приїжджає до українських військових вже в 11-й раз за останні декілька років. Це мій день народження. Я хочу його відмічати, як я бачу потрібним. Я вважаю, що отримую більше удовольствия серед таких великих бійців, серед таких патріотів більше, ніж десь на морі в якихось теплих країнах. А у мене верхній зубчик відколовся, піща попадала і заважала мені. Скільки часу там? Хвилин 10. Окрім пломбування, в цих мобільних лікарнях видаляють зуби та навіть роблять операції на щелепах. Ніяких сав, ніяких спортзалів, нічого піднімати, ніяких різких ривків головою вверх, нічого. Спокійно, більш-менш собі цю марлічку викинути через півгодини. Що? Ні, в середині авто німецьке обладнання та всі необхідні матеріали. Работають лікарі, немов конвейерна стрічка. Чітко та швидко.
Вже, знаєте, якось в азарт такий в'їхав, ще і ще, давайте ще більше, більше, більше. Забезпечення дозволяє працювати хоч роту, ну, я не знаю, скільки в роті солдат, але я думаю, що дуже багато можна пролікувати тут. Є абсолютно все, ні в чому себе не обмежуємо. Ну а поки мобільна клініка працює в цій частині, інший спецавтомобіль, такий же універсальний, надає допомогу в іншому місці. По даним докторам, вже більше 20 бойців вже сьогодні оказали їм допомогу і допомогли. Будемо працювати до того, що закінчується наші стерильні матеріали. Ми взяли на 275 пацієнтів. От в цьому шарм і плюс ці машини скорої допомоги, що ми можемо під'їхати за 5 хвилин, розпакувати і почати працювати. Так як тут нуждається в деяких, в різних точках, приїхала одна машина сюди, вторая машина там, де ми були. За весь час стоматологічної волонтерської допомоги вже вилікували майже 1500 захисників України. Руслан Сміщук, Дмитро Розкольников та Антон Чуженко. Подробиці телеканал «Інтер». Центром столиці пройшла смолоскипна хода на честь 125-ї річниці громадської організації «Сокіл». До заходу долучилися ветерани АТО, а також представники руху з різних міст країни та депутати. Молодіжне військово-спортивне товариство «Сокіл» від початку існування сприяло боротьбі за незалежність України. Сьогодні активісти «Соколу» беруть участь в операції Об'єднаних сил на Сході. По суті, основні ідеї української державності започатковувались в лавах організації «Сокіл». І з того часу ми зовсім не зрадили нашим традиціям, продовжуємо нашу справу, так само вірні українській нації і тисячі молодих людей, тисячі і ветеранів уже молодих хлопців, і майбутніх захисників, і активістів, які захищають в Україні тут від злочинної влади кожного киянина, кожного українця. НАБУ проти АРМА. Солом'янський райсуд столиці наклав повторний арешт на майно агрокомпанії «Росток Холдинг» за клопотанням детективів бюро. У такий спосіб антикорупціонери запобігли незаконному продажу майна аграріїв з боку Нацагентства із виявлення та управління активами, докладніше Даніл Снісар. Озброєні тітушки, захоплення будівель і повна блокада роботи групи компанії «Росток Холдинг». Так аграрії зустрічали Новий рік. Бізнес-конфлікт переріс у кровопролитну війну за право розпоряджатися майном 18 підприємств. Все почалося з позову Якова Грібова, власника відомого горілчаного бренду, проти головних акціонерів компанії. За рішенням суду усе майно перейшло під управління нацагентством «Арма». Там мали б на час слідства обрати тимчасового управителя у відкритому конкурсі. «Арма» призначає управителя шляхом його визначення на конкурсних засадах. Згідно закону, цей конкурс проводиться в порядку, передбаченому законом про публічні закупівлі. І це імперативна норма закону. Однак АРМА, посадові особи АРМА, не застосовує цей порядок. АРМА свідомо занижує вартість послуг з управління активами для того, щоб запобігати застосуванню цього закону. Користуючись прогалинами у законодавстві, АРМА визначила переможцем компанію, власник якої за дивним збігом обставин товаришує з Яковом Грібовим і є прямим конкурентом групи «Росток Холдинг». АРМА вибрала управителем компанію I&U Group Ukraine, бенефіціарним власником якої є Тарасов Сергій Дмитрович. Тарасов Сергій Дмитрович, він є бізнес-партнером Грібова Якова Семеновича, який, власне, є потерпілим у кримінальному провадженні, в якому здійснюється управління цими активами. Це є неприпустимим. Це не єдине порушення закону АРМА, кажуть юристи. Ще до підписання договору з новим управителем держслужбовці перевищили свої повноваження і самовільно звільнили директорів компаній агрогрупи. Начальник управління з питань управління активами Різник Віталій Сергійович, він незаконно, у спосіб не передбачений діючим законодавством, підписав рішення про відсторонення усіх керівників і підписантів 17 підприємств групи компанії «Росток Холдинг». Ці злочини ще у січні зафіксували детективи НАБУ та відкрили відразу два кримінальних провадження. За фактом замаху на заволодіння чужим майном, саме майном групи компанії «Росток Холдинг», а також за фактом перевищення службових повноважень. Рейдерство АРМА і стало підставою для проведення слідства, кажуть адвокати групи. До того ж, НАБУ визнало холдинг і його акціонера Віктора Купавцева потерпілою стороною. Про це свідчить витяг з єдиного держреєстру. АРМА, зловживаючи владою та своїм службовим становищем, діючи за попередньою згодою з Грібовим Яковим Семеновичем, а також іншими фізичними особами, вчинили незакінчений замах на протиправне заволодіння майном групи підприємств.
Сейчас, когда НАБУ, расследуя это дело, пришло к выводу, что Росток Холдинг стал жертвой рейдерской атаки, а его акционеры, в частности Виктор Купавцев, стал пострадавшим. При этом Арма, которая, по идее, должна в НАБУ действовать в одной связке в интересах государства, почему-то здесь по другую сторону баррикад. Тепер у компанії очікують на результати розслідування НАБУ. Адвокати впевнені, держслужбовці АРМА вже незабаром понесуть кримінальну відповідальність. Ми сподіваємося, що ці службові особи АРМИ і оці всі правоохоронці, які за хабарі арештовували і віджимають бізнес у групи компанії Росток Холдинг, найближчим часом вони будуть притягнути до кримінальної відповідальності. У компанії заявляють, від початку агроконфлікту були налаштовані на співпрацю з нацагентством. Однак держслужбовці на контакт не йдуть. Підприємствами було направлено близько 16 листів з повідомленням про те, що підприємства готові співпрацювати. На жаль, жодної відповіді протягом місяця не було отримано. Арма тим часом замість боротьби з корупцією вирішила воювати з журналістами. Нашу редакцію звинуватили у брехні та ненаданні права на позицію агентства в ефірі. Подали до суду і поскаржилися у Нацраду з питань телебачення та радіомовлення. До речі, про це ми дізналися із засобів масової інформації. Сюжети телеканалу «Інтер» мені здалися упередженими, тому що в них орган державної влади назвали фактично рейдерами, що Арма здійснює рейдерські захоплення власності. Але це неправда. Розповсюджена нацагентством інформація не відповідає дійсності. Представники АРМА мали можливість висловити свою позицію у нашому ефірі щонайменше 4 рази. Відповідь на наш запит від 2 січня у встановлений законом строк не надали. Під час візиту знімальної групи активістів та поліцейських до офісу службовці відмовилися спілкуватися із журналістами. Представники АРМА бігали від камер і під час озброєного захоплення тітушками офісу «Росток Холдинг» у Києві. Другий запит з проханням все ж надати коментар для сюжету ми відправили в агентство напередодні. Однак і його, і численні дзвінки продюсерів АРМА проігнорувала. Даніл Снісар, Сергій Коваль, подробиці, телеканал «Інтер». Супермени, Бетмени та Халки на честь Міжнародного дня онкохворої дитини волонтери запропонували маленьким пацієнтам лікарні «Охматдит» приміряти на себе образи видатних супергероїв. Що з цього вийшло, знає Лариса Зубенко. 10-річний Микита вдруге проходить курс лікування в онковідділенні. 3 роки тому хлопчику вперше поставили діагноз – рак крові. Тоді організм вдалося вивести у стан ремісії. Та восени минулого року стався рецидив. Найбільше, зізнається Микита, сумує за школою та друзями. Навіть тут, у лікарні, він продовжує навчання. Я по ноутбуку займаюся. Пишу в тетрадки, задання. Ми з мамою на ноутбук скачали ці книги, які... Ми не можемо привезти сюди. І учимося тут. Разом з Микитою постійно знаходиться лише мама. У відділення онкогематології іншим відвідувачам вхід заборонено. Прикладаєш всі сили для того, щоб самой не упасть з духом, і підтримувати надію і віру в ліченні, в те, що буде все добре, і те, що ми це все зможемо преодолеть і побідити. І, звісно, стараєшся підтримати, чим можеш. Відвлечь. В першу чергу відвлечь. Аби відволікти від хвороби маленьких пацієнтів онкогематологічного відділення, декілька разів на тиждень сюди навідуються волонтери. До Міжнародного дня онкохворої дитини у фонді «Таблеточки» організували майстер-клас. Кожна дитина може обрати костюм супергероя і змайструвати відповідний значок або плащ. У багатьох країнах Європи, наприклад, існує практика так званих лікарняних клоунів, розповідають у благодійному фонді «Таблеточки». Це штатні працівники лікарень, які відволікають дітей від буденності та вчать не боятися медпрацівників. Ми закликаємо всіх, записуйтесь до нас, у нас на Фейсбуці є ця інформація, і у нас буквально наступного тижня розпочинається заняття. Також ми шукаємо на волонтерів, які проводять творчі заняття, які навчають дітей. Там це може бути фотограф, хто вміє грати на гітарі, це може бути викладач математики. Підтримка психологічного стану маленьких пацієнтів – важливий крок до одужання, впевнені лікарі. Наші діти, вони все-таки... не бывает в состоянии достаточно депрессивном, потому что у них происходят общие мероприятия минимум 3 раза в неделю. У них є психологи, у них є кімната психологічної розгрузки. З-поміж запропонованих образів Микита обрав Флеша, супергероя коміксів, який швидко бігає. Ну, нормально, тільки чуть-чуть тяжкий. Та головна суперсила, якою мріє оволодіти Микита – лікувати хворих одним дотиком. Я би хотів би зробити так, щоб просто всі діти, які тут зараз болять, просто могли б свободно прийти додому. Лариса Зубенко та В'ячеслав Фролов. Подробиці телеканал «Інтер».
Інтершколярі отримали дипломи. Протягом 4,5 місяців майбутні медійники вивчали секрети телевиробництва. Своїми враженнями від інтершколи учні поділилися із нашими кореспондентами. Гліб Гаврилов продовжить. Десятки випускників інтершколи, які вже закінчують своє навчання, прийшли на вручення дипломів. Разом із цим вони представляють свої проєктні роботи. Автори найкращих матимуть змогу стажуватися на телебаченні. Для багатьох ця телевізійна практика стала першим досвідом. До цього Наталія не працювала у сфері журналістики, тож здобула для себе у інтершколі нові навики. Розповідає, черпала максимум знань. Я занималась очень многими делами, профессиями. У меня было 4 работы, но в один момент все исчезло. Абсолютная пауза наступила, абсолютная тишина, которая затянулась. Саме після паузи у роботі й вирішила втілити у життя дитячу мрію. Це була моя давнішня мечта. Я з 12 лет мечтала работать в кадрі. Я очень любила футбол и посчитала, что если я не буду футболисткой, то могу стать спортивным тележурналистом. Так судьба привела, что наконец-то вот в свои за 30 я оказалась здесь, попробовав и получив другое прекрасное образование. А от Вікторія вже працює на телеканалі. Її робота не пов'язана із журналістикою, тож дівчина прийшла на курси ведучих, аби опанувати новий фах і стати на крок ближче до власної мети. Окончанию интершколы я полностью утвердилась в этом мнении, решении. Я бы хотела связать свою жизнь с телевидением. Я научилась быть более уверенной в себе, не бояться делать первые шаги в неизвестность, во что-то новое. Урочиста церемонія пройшла у вигляді прес-конференції. Випускники інтершколи мали змогу в якості журналістів поставити питання спікерам, ведучим інтеру. Вот сегодня присутствуем на выпуске взрослых уже людей, и я смотрю, как у них горят глаза, и понимаю, что они находятся на старте своей карьеры. И мы сегодня с коллегами пожелали, что, ребята, мы очень за вас рады, вы сделали правильный выбор своей жизни, потому что вот судя по вашим глазам, насколько они горят, это что-то удивительное. И мы пожелали, чтобы у них все получилось в профессии. Після отримання дипломів випускники інтершколи вже мріють про нові виклики. У планах далі опановувати професію, вже працюючи на телеканалах. Гліб Гаврилов, Андрій Ярковой, подробиці телеканал «Інтер». Команди хокеїстів-аматорів зі Словаччини приїхали на змагання до Ужгорода. На льоду вони зустрілися у поєдинку із закарпатськими ведмедями. Чи вдалося словакам обіграти українців? Дивіться далі. Першими на лід вийшли господарі поєдинку «Закарпатські ведмеді». Показали чудову гру і обіграли суперників із Словаччини. З перевагою в одну шайбу у другому періоді перемогу здобула команда із міста Свідник. Хокеїсти вже знають, за ними у турнірі третє місце. Чудова гра. Наприкінці обіграли суперника. Забрали з арени гравців, які не могли забити гол. І у фіналі відігралися трохи. Я задоволений грою. Поки одні святкують перемогу, інші тільки починають боротьбу. Приймали словацьких хокеїстів-аматорів в Ужгороді на місцевій ковзанці під відкритим небом. Закарпатські гравці розповідають, поєдинки проходять переважно у Словаччині. На рідній землі мають можливість поборотися за першість тільки взимку. В Закарпатті ми вже вчетверте проводимо поспіль такий турнір. Міжнародний турнір Friendship Cup називається. А так, посеред року, в принципі, ми відвідуємо такі турніри в Словаччині. Двічі-тричі на рік ми їздимо. Це наша мета – запросити їх влітку на критій арені. Цей вид спорту на Закарпатті досить популярний. Є кілька команд, хоча й аматорських. Є й дитячі секції. Однак влітку з ключками юні хокеїсти ганяють шайбу просто в полі. Є дійсно діти, які хочуть займатися хокеєм, але, к сожалению, багато з них починають, займаються зимою і, в кінці кінців, потім, коли приходить весна, вони йдуть на інші види спорту. Ми більше працюємо на землі, займаємося спільною фізичною підготовкою. Штефан Дуцко з міста Гуменне розповідає, у Словаччині льодових палаців вистачає. У нас є критий стадіон, ми ходимо часто грати, 2 рази на тиждень. Добре було б і у вас такий стадіон побудувати, тоді не танув би лід. Однак відсутність льодового палацу не завадила закарпатським ведмедям взяти першість у турнірі. Перемогою закінчили всі етапи гри. Гравці із Словаччини обіцяють відігратися вже незабаром. А поки золотий кубок залишиться в Україні. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал «Інтер», Закарпатська область.
У Києві попрощалися з Віталієм Хмельницьким. Відомий футболіст київського «Динамо» пішов з життя на 76-му році. За клуб він грав впродовж 10 років, став чотириразовим чемпіоном СРСР, також вигравав Кубок Радянського Союзу. Панахида та прощання з видатним нападником білосиніх відбулись в Олімпійському дворику НСК «Олімпійський». Останню путь Віталія Хмельницького провели ветерани «Динамо», збірних СРСР та України. Серед них і почесний член УЄФА Григорій Суркіс та президент клубу «Динамо» Київ Ігор Суркіс. Поховали футболіста у столиці на Байковому кладовищі. Не хочеться вірити, що уходять фактично останні з магікан. Чек, безусловно, не просто талантище, а самородок. Чек, який захищав цвіта київського «Динамо» в ті роки, коли фактично на всесоюзній арені не було суперників. Потому что Хмельницкий, Хмель и его товарищи по команде сметали все команды, выигрывая с большим преимуществом. Игрок сборной Советского Союза, человек с характером победителя, человек душа команды. Як повторити шедевр Да Вінчі за допомогою лопати? Чи можна надрукувати ліки на кишеньковому принтері? Та заради чого британські школярі прогулюють уроки? Про це та інше в нашому огляді. 15 тисяч школярів по всій Британії пропустили заняття, щоб взяти участь у кліматичних акціях протесту. Мітинги напередодні пройшли в понад півсотні міст. Учні заявляють, що за останній рік погодні явища, пов'язані зі зміною клімату, забрали тисячі життів. Через це закликають уряд оголосити надзвичайну ситуацію в Британії та дозволити дітям від 16 років голосувати на виборах, аби вони мали право впливати на прийняття екологічних рішень. Британські вчені успішно протестували гарпун для боротьби з космічним сміттям. Супутник Ремув Дебріс вистрілив гарпуном у апарат, який імітував груду сміття. Швидкість вистрілу сягнула 20 метрів на секунду. Цього виявилося достатньо, щоб пробити металеву стінку апарату та зібрати її шматки. Зараз розробники готуються до останньої фази експерименту – спалення спійманого сміття в атмосфері Землі. І ще один винахід британських вчених. Найменший у світі 3D-принтер, що вміє друкувати ліки. Винахід створює біокапсули розміром із сантиметр, які містять необхідну пацієнту діючу речовину. Пристрій поміститься у кишені, і це дозволить отримати необхідні ліки будь-де. На виготовлення препарату принтеру знадобиться менше однієї хвилини. І такі таблетки можна проковтнути навіть без води. Вчені очікують, що винахід допоможе насамперед країнам третього світу. Роботи-мурахи. Французькі вчені створили робота, здатного орієнтуватися в просторі без GPS. Його принцип роботи схожий на поведінку мурах. Комахи здатні за сотні метрів знаходити дорогу до колонії. Для цього вони використовують два способи. Орієнтуються по візерункам поляризованого світла на небі та підраховують зроблені кроки. Дослідники навчили робота керуватися такими ж принципами. Поки що радіус його переміщення 14 метрів. Пристрій збираються використовувати для роботи в зонах стихійних лих, де відсутні GPS. Мистецтво у простоті. Канадієць повторив знаменитий шедевр Леонардо да Вінчі «Мона Ліза». Щоправда, не пензлем на полотні, а лопатою на снігу. Так художньо Роберт Грінфілд прибрав ковзанку на задньому подвір'ї свого будинку. Свій витвір чоловік назвав «Сніжна Ліза». Від персонажів мультфільмів до історичних баталій майже півсотні художників зібралися на чемпіонаті світу з татуювання у Парижі, щоб продемонструвати свої професійні навички. Татуювання набивають всім бажаючим, тож фанати мистецтва зі всього світу приїхали до Франції, аби стати полотном для відомих світових майстрів. Триватиме тату-фестиваль 3 дні. В Італії пройшов перший етап чемпіонату світу зі сноукайтингу – катанню на лижах зі спеціальним повітряним змієм – кайтом. Подолати 7-кілометрову трасу зібралися 70 спортсменів зі всього світу. За 1,5 години вони повинні проїхати на кайті якомога більшу відстань. Поки що перші місця рейтингової таблиці посідають спортсмени з Німеччини. Більше новин, як завжди, на нашому сайті подробності.ua, а в прямому ефірі побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.